Газета «Панорама» – одне з найстаріших україномовних видань Закарпаття. Історія тижневика бере свій початок з грудня 1945 року. Тоді видання називалось «Прапор перемоги», а в рік здобуття незалежності газета змінила свою назву на «Панорама». За 75 років ми стали по-справжньому народною газетою. Понад 10 тисяч випусків, сотні тисяч людських історій, мільйонні наклади. І це лише невеличка частина нашої історії. У 2000-х роках газета перебувала на межі закриття, але тоді, завдячуючи головному редактору Василю Гарагоничу, вдалося відстояти видання та пройти процес роздержавлення одним із перших в Україні. Із 2010 року разом з газетою почало працювати інтернет-видання «Панорама Мукачева», яке після ребрендингу носить назву PMG.UA. Крім газети, цього року інтернет-видання PMG.UA святкує 10 років. А нещодавно ми відзначили чергове досягнення – 100 тисяч підписників у Фейсбуці. Це надзвичайно приємно, адже наша команда працює для читачів 24/7. І ми дуже раді бачити такий зворотний зв'язок. На сьогодні PMG.UA – один з найрейтинговіших новинних порталів Закарпаття. Кількість нових відвідувачів та підписників говорять самі за себе. Похизуватись редакція може і численними нагородами. Середньодобова відвідування складає близько 80-90 тисяч унікальних користувачів. За останні роки ми отримали чималу кількість нагород. Серед іншого, «Панорама» є лауреатом премії «Лідер галузі», а буквально за кілька днів до ювілею ми отримали звання «Компанія року». Новини повинні бути цікавими, а головне – правдивими, кажуть редактори видання. Над цим і працюють кожен день, який, до слова, у журналістів подекуди може бути і ненормованим. Найскладніше – це, мабуть, факт-чекінг, перевірка інформації. Зараз ми живемо таку еру, якби з кожного Фейсбука, з кожної сторінки надходить нова інформація, потрібно це все перевіряти. Робота журналіста для всіх є, це не нормований якби графік. Журналіст, він не працює там із 9 до 5. Ти йдеш по вулиці там о 10-й годині вечора, ти бачиш якусь подію, ти відразу дістаєш телефон і робиш собі нотатки. Для нас зворотній зв'язок з читачами – це найважливіше, адже заради них ми і працюємо. Тому ми аналізуємо ті коментарі, які ми бачимо в соціальних мережах, листування на електронних скриньках, різні повідомлення. Люди звертаються в редакції, люди спілкуються, і на основі оцих уже всіх їхніх побажань ми і готуємо ті новини, які потребують люди. Аудиторія видання не обмежується лише Закарпаттям. Читають його і в інших областях, і навіть за кордоном. Наприклад, є читачі нашої газети в Нью-Йорку, які передплачують, які там отримують газети. Це наші земляки. Вони нам навіть на Новий рік, на Різдво присилають вітальні листівки. Особливо важливо інформувати людей про те, що відбувається в світі, Україні та на Закарпатті і під час пандемії. Хоч зараз для всіх і нелегкий період, видання продовжує працювати у звичному режимі. Медіагрупа «Панорама» – це передусім сімейна справа. Ми прагнемо продовжувати справу нашого батька і нашого дідуся. Ситуація з коронавірусом, з цією пандемією, сильно вплинула на медіа. Ми не є винятком. Ми вважаємо, що регіональні ЗМІ, вони потребують на даний момент неабиякої допомоги. Тому, передплативши газету «Панорама», тижневик на рік, на наступний рік, ви можете таким чином підтримати незалежні регіональні засоби масової інформації. У свою чергу редакція обіцяє ще більше цікавих новин. Кажуть, незмінним залишиться одне – інформацію будуть подавати вчасно та об'єктивно.